Студентка 4-го курсу юридичного факультету Вікторія розповідає, зацікавилася проєктом ще на етапі його розробки, тож зараз радіє його реалізації. Це наша спільна робота, це наше спільне досягнення. Я вважаю, що центр тюторства і менторства, як вже було представлено на презентації проєкту, він є першим і єдиним на півдні. Чудова ініціатива і для студентів, і для викладачів, і для людей, які будуть працювати в ньому менторами. Як мінімум, це крутий нетворкінг, тому що на ньому будуть присутні різні фахівці, різні студенти, як мінімум. І спільна мета в навчанні є не лише навчанням, є комплексом різних ініціатив, які розкривають особистість. Це перший у Миколаєві та єдиний на півдні України центр менторства та т'юторства за підтримки європейських партнерів. Ці роки, які відбувалися у нас пандемія і війна, вони приводили до того, що студенти, які прийшли сьогодні вчитися, які закінчують школу, вони дуже були не соціалізовані. І виникла така психологічна проблема, що їм потрібне очне спілкування, їм потрібне, так би мовити, слово старших людей для того, щоб їм було легше орієнтуватися в сьогоднішній освіті, у подальшому вибору спеціальності, так як вирішувати такі життєві питання. Алла Коваль, інституційний координатор проєкту, каже, окрім психологічної підтримки, цей проєкт спрямований на сприяння професійному розвитку студентів і їх активній громадській позиції для подальшого успішного працевлаштування. Ми розпочали з того, що розробили схеми, моделі т'юторства і менторства, враховуючи попит ринку праці і запити роботодавців. Це є схема щодо менторства студентів під проводом органів публічної влади. І друга, ми презентували її трішки раніше, це менторство молодих вчителів. Ми з'ясували, що для нашого регіону найбільший дефіцит кадрів якраз в цих сферах. Головна ідея проєкту – співпраця з іншими закладами освіти не тільки в Україні, а й за кордоном, говорить ректор університету. Наші студенти, наші співробітники будуть відвідувати інші навчальні заклади. І не тільки заклади і центри в Україні, а от була поїздка цілої групи студентів-викладачів в Португалію. І ми будемо приймати тут у нас, покажемо, що ми робимо, чого ми досягли. Тому що Миколаїв, він знаходився на лінії фронту, і у нас є свої досягнення. Центр менторства та т'юторства функціонуватиме в університеті 3 роки, розповіла Алла Коваль. До менторства залучені співробітники міської ради, обласної військової адміністрації, поліції тощо, які навчатимуть студентів та допомагатимуть адаптуватися в обраній професії. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.